Зранку російська армія вдарила по Миловому на Херсонщині. Поранена літня жінка, яка під час атаки була в будинку. Напередодні вночі також через російські атаки у Дніпровському районі Херсона постраждала 49-річна жінка. Вона дістала вибухову травму та множинні поранення. Крім цього, у Садовому під російський удар потрапив чоловік. У нього діагностували травматичну ампутацію передпліччя. Обох поранених бригади швидкої допомоги доправили до лікарні у тяжкому стані. Загалом за минулу добу армія РФ атакувала 20 населених пунктів Херсонщини, пошкоджені багатоповерхівка, 27 приватних будинків, офісна будівля та автівки. Одна людина загинула, поранення дістали 10 цивільних. Про оперативну ситуацію на Херсонщині поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атак по Херсонщині. Ну, як вже, мабуть, більшість ви розповіли, я хочу нагадати один із випадків вчорашніх, де 6 людей постраждало, серед них один загинув. Це необережне поводження з вибуховим пристроєм. В одному з районів вибухнула граната, там постраждали 5 чоловіків, один загинув. Більш-менш всі в середньому ступені тяжкості постраждали і поранені. Їх було доправлено до лікарні, направлено до допомоги. І перш за все хочу наголосити, що якщо ви знаходите якийсь предмет підозрілий, то не треба його чіпати, тому що росіяни зараз активно розкидують і по Херсону, і по області вибухові пристрої, це і міни, ліпістки з дронів, і з дронів також вибухівку, яка, можливо, може бути не спрацювати, а потім, коли ви її піднімете, вона спрацює. Як ви вже сказали, що 10 постраждалих і один загиблий. Ще люди постраждали вчора в Ромашковому двоє. І сьогодні зранку також у нас є повідомлення про те, що чоловік внаслідок скиду вибухівки з російського дрону постраждав в Береславі, звернувся за допомогою, його доправили до лікарні в Миловому, як ви вже сказали, 77-річна жінка. І нещодавно з Кизомису привез до 43-річного чоловіка, який також постраждав внаслідок танкового обстрілу. Кілька днів тому росіяни також випустили по Чорнобаївці понад 20 снарядів. Там тоді у лікарню потрапив чоловік. В якому він стані? І, власне, які руйнування внаслідок цього обстрілу? Ну, якраз у нас тоді була інформація, чоловіку надана була амбулаторна допомога, а саме дівчина, яка постраждала внаслідок цього обстрілу, була доправлена до лікарні, 17-річна. Але також, слава Богу, її життю нічого не загрожує, їй надана допомога. Вона пробувала 2 дні в лікарні і була випасена. Щодо самої Чорнобаївки, то там дійсно руйнувань багато, але за рахунок того, що росіяни били протягом години, люди встигли після перших вибухів перейти в укриття, в підвали. Це врятувало багато життів, тому що дійсно дуже багато пошкоджених будинків, цілий квадрат пошкодженого житла людей, але там вже працюють наші Херсонська аварійна рятувальна служба, яка допомагає людям і дахи обладнати, якщо це можливо, і там забивати вікна для того, щоб першочергово допомогти людям, а там вже будемо рухатися, виходячи з того безпекової ситуації, допомагати людям. Пане Олександре, росіяни розповсюдили фейк, що нібито українська влада примусово евакуює в Миколаїв людей з правданого Білозерської громади, а в Миролюбівці забирають дітей у місцевих жителів, які відмовляються виїжджати. А, власне, навіщо у Росії ця дезінформація і яка насправді ситуація? Ну, це дійсно дезінформація, такого немає. А навіщо? Це все просто. Вони показують, вони пробують достукатися до жителів України про те, що треба тікати, як люди справді начебто тікають, і треба тікати з Херсонщини, і що тут дуже небезпечно, і що нема чого тут робити. Тобто вони постійно закликають людей евакуюватися для того, щоб, в принципі, і залякати людей, що тут не буде, скоро тут і наступ буде, різні. Вони пейки вкидають туди,
Звичайно, люди це прекрасно розуміють. Ми самі, в принципі, людей готові евакуювати в будь-якій кількості, було б тільки бажання. Але люди не хочуть виїжджати, в тому числі особливо Справдіна, там Миролюбовське, Справдіна, це більш безпечні території, населені пункти, куди дуже багато людей саме повернулося, а не виїжджає. І тому, звичайно, це фейк. На Херсонщині тривають роботи з відновлення зрошення на площею 5 тисяч гектарів. А розкажіть детальніше про ці роботи і які плани? Так, в планах це поки що зайнятися Інгулецьким та Лиманецьким старостатами. Там планується відновити порошувальні системи. Все це завдяки нашим добрим друзям і партнерам, Юсей та Агра, які зацікавлені в тому, щоб відродити на Херсонщині і рошувальні системи, і агросектор, де руйновано було росіянами все це. І, звичайно, ми надіємося, що потім вони також нам будуть допомагати на Лівобережжі, тому що там ситуація набагато важча з вирощуванням після підриву Каховської ГЕС. Там зовсім немає води в каналах, і тому там велика робота буде нам разом з нашими партнерами попереду. Але тут якраз дійсно ми дуже вдячні, тому що люди звикли до того, щоб поливні системи і полив саме для вирощування овочевих культур дуже важливий, особливо зараз яка спека. І також, окрім цього, Дюкер один, ми за допомогою наших партнерів від державних коштів Дюкер відновили, який також руйнували росіяни. Це перехід води під землею, під одною з трас центральною. І зараз вже закінчується ремонт і цього напрямку, для того, щоб пустити воду в ті населені пункти, де вона раніше була, але за рахунок цього підриву її не було. Щодо розмінування, Херсонська область тримає першість в Україні за темпами розмінування. А які площі вже розміновано і скільки ще залишилося? Ми вже підходимо до такому рубежу 50%, як кажуть, мабуть, студенти пам'ятають, горка. Це коли ми розмінуємо 50%, вже дуже скоро, це зараз 333, точніше, це вже майже 50% від загальної площі Правобережної Херсонщини, 333 тисячі гектарів. І ми рухаємося все швидше і швидше. Все це за допомогою наших підтримки, перш за все, влади. Тому що ще рік тому, коли проходив перший конгрес місцевих влад під головуванням Андрія Ярмака, тоді ми попросили те, що треба збільшити кількість бригад, навчати нові бригади для того, щоб пришвидшити розмінування території. Тоді в нас були плани за 10 років розмінувати. Зараз вже в планах у нас закінчити до 2025 року, до кінця розмінування Правобережної Херсонщини. Майже 1000 саперів, піротехніків, вибухотехніків працюють зараз на території Херсонщини. І нещодавно приїжджав до нас прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і він пообіцяв збільшити ще на 500 людей, які будуть займатися гуманітарним розмінуванням. Це ще пришвидшить розмінування. Це для нас дуже важливо, звичайно, тому що ми аграрний регіон, і без полів розмінованих в нас не може бути розвинена економіка і підняття, відбудова Херсонщини. Ще хотів би зазначити, що сьогодні в нас також за допомогою міністра МВС Ігоря Кліменка та голови ДСНС ще нам надано ще 2 машини для дистанційного розмінування, щоб також і убезпечити наших саперів, піротехніків і вибухотехніків, і прискорити розмінування. Пане Олександре, дякую вам за ваш час і за ваші відповіді. Це був дякую. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.